Вчорашнє отруєння невідомою за хімічним складом речовиною наробило галасу щонайменше на території всієї області. Звичайний та буденний навчальний день для двох десятків учнів закінчився лікарняними палатами. Сильніші симптоми отруєння були зафіксовані у дітей, які хворіють на астму. Вони були доставлені у Хмельницьку обласну лікарню. До нас поступило 8 дітей, доставлені каретою швидкої допомоги з проявами кашлю, гіперемії, зіву і нападами такі ядухи. Це було у двох дівчаток. Дівчат з ядухою госпіталізували в реанімаційний відділ. На протязі 3 годин поступило ще 10 дітей, тобто всього було 18 дітей. Близько першої години дня на пункт Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про підозрілу знахідку, яка спричинила важкі наслідки. Спеціалісти на даний час сказати, що це за речовина, не можуть. В районі відсутні засоби для ідентифікації таких речовин, вилучення, тому було повідомлення відразу на обласний центр, на аварійно-рятувальний загін спеціального призначення. Прибула невідкладно хіміко-радіологічна лабораторія, яка вилучила цю речовину і почала проводити з неї досліди. Але станом на сьогоднішній день ця речовина не ідентифікована як отруйна чи не отруйна, тобто її походження поки що невідоме. За даним фактом проводяться слідчі дії працівниками районного та обласного відділу міліції. Як потрапила невідома речовина у приміщення школи, будуть встановлювати правоохоронні органи. За цим фактом порушено кримінальну справу за статтею «Хуліганство». На даний час є лише одна версія, це оскільки кримінальне провадження відкрите по статті «Хуліганство», частина 1, 296, тому відповідно перевіряється версія по факту вчинення цього хуліганства. Так як попередньо ми вважаємо, пішла реакція, яка і спричинила паніку та евакуацію 800 чоловік учнів та навчального складу. Лікарі запевняють, що здоров'ю дітей на даний момент нічого не загрожує. Половину учнів вже виписали, декілька залишаються на спостереженні лікарів. Двоє дітей, які перебували у реанімаційному відділенні обласної лікарні, перевели у денний стаціонар. Стан їх задовільний.